не стріляй, чорт забирай. Ти і так мені зуб вибив. Чого ти хочеш? Та ти весь у батька. Майстер бойових мистецтв. Зірка бойовиків. Чоловік, якому закидають, що він узагалі не має жодних емоцій. Усе це про Чака Норріса. Та насправді він ніякий не Чак. Справжнє ім'я актора – Карлос Рей Норріс. А прізвисько Чак дістав під час участі в Корейській війні. Тоді ж він і почав вивчати своє перше бойове мистецтво – танцудо. Попри те, що сьогодні Чак відомий у бойових мистецтвах, у дитинстві він ними не займався. У моєї родини не було коштів, щоб віддати мене в дитинстві на бойові мистецтва. Та згодом Норріс відкрив мережу шкіл, де навчали карате. Створив власний вид бойових мистецтв – чункукдо. Серед тих, хто хотів опанувати бойові мистецтва, був і актор Стів Маквін. Він і привів Норріса на зйомки першого фільму «Шлях дракона» у 72-му році. Тоді спортсмен зіграв антагоніста головного героя Брюса Лі. На екрані Чак був собою. Колишній військовий, спокійний, справедливий, профі у єдиноборствах. Глядачі полюбили його за роль у культовому серіалі «Вокер. Техаський рейнджер». Уберіть її. Розслабся. Коли Чак Норріс вперше з'явився в образі Вокера, йому вже було 53. Серіал був успішним. Після 8-го сезону продюсери хотіли його продовжити. Проте дружина Чака була при надії, і актор вирішив більше часу присвятити їй та народженим двійнятам. Але відпускати Норріса кіноіндустрія була не готова. Без зйомок Чак не нудьгував. Він писав книжки, рекламував спеціальні джинси для занять бойовими мистецтвами, став героєм мультфільму. Проте ще більшої популярності йому принесли інтернет-меми. А все через його незворушну міміку. Я навіть не думаю ображатися чи серйозно сприймати ці жарти. Хто знає, можливо, саме ці меми будуть спонукати молодь дізнаватися про моє реальне життя та творчість. Жартівники казали, що Чак народився поти від батьків. Що в дитинстві Чак Норріс мріяв стати Чаком Норрісом. Що Чак Норріс такий суровий, що у нього вдома немає дверей. Тільки стіни, крізь які він проходить. Що немає зброї масового знищення, є лише Чак Норріс. Усе це були жарти. І насправді жоден, хто їх вигадував, не знав справжнього Норріса. З акторством чоловік зав'язав 9 років тому, зігравши наостанок у продовженні фільму «Нестримні». Тільки не непритомні. Той, над ким усі сміялися через відсутність емоцій, боровся за життя дружини. Кохана Норріса Дженна О'Келлі важко захворіла після лікування артриту. Я втратила 7 кілограмів. Їсти могла лише дитяче харчування. Протягом 5 місяців мені ставили крапельниці для виведення важких металів з організму. Мені потрібна була цілодобова допомога медсестер. Чак весь час поруч зі мною. Норріс не здавався. Після лікування в Америці він полетів з дружиною до Китаю. Кажуть, там її лікували нетрадиційною медициною. Стан здоров'я Дженни полегшили, проте до кінця жінка так і не вилікувалась. На порятунок життя коханої Норріс витратив понад 2 мільйони доларів. Сьогодні актор пише книжки, опікується своїми школами бойових мистецтв, знімається в рекламі. Проте головний витвір у житті Чак Норріс зробив і поставив родину на перше місце.